Після закінчення обсерваторії я працювала на кафедрі теоретичної фізики. Я там вчилася в обсерваторії в університеті Франка і там залишилась працювати. Початок 90-х – це був такий рух створень громадських організацій. Ми створили астрономічне товариство, щоби в університеті Франка відновити кафедру астрофізики, яка була закрита. Астрономічні дослідження у Львові починалися з університету Франка ще в 18 столітті. І на початку 20 століття був створений інститут астрономії, так звана кафедра астрономії в університеті Франка. Після Другої світової війни ми стали в Радянському Союзі, то сказали, що в університеті Франка не потрібно астрономії. Відкрили кафедру політекономії, наукового комунізму, і астрономічні дослідження якось так проводилися, але кафедри не було. Не знаю чому. Вважали, що українцям не потрібно досліджувати космос. Але науковці працювали, бо це було дослідження штучних супутників Землі. Ті товариства, які працювали на кафедрі астрономії, вони залишилися, і студентів астрофізики готували на кафедрі фізики твердого тіла. Це такі нонсенси, можна писати про це сценарії. І коли ми закінчили університет, то ж спеціальність була астрофізика. І кафедри астрофізики не було. І ми вирішили відкрити в університеті кафедру астрофізики. Підготували для цього ґрунт, було астрономічне товариство, популяризація астрономії в газетах, різні акції. Ну, нам допомагало небо і космос, бо було затемнення сонця в 99-му році. Ми виграли грант для проведення конференції фонду відродження. Ми почали проводити такі заняття в школах, відкрили гурток астрономії при астрономічній обсерваторії. І популяризація астрономії. І підготували ґрунт для того, щоб в 1996 році відкрили в університеті кафедру астрофізики. І я там працювала вже асистентом, доцентом. Кафедра існує до цього часу, але сталися так сімейні обставини, що мій чоловік, він доктор економічних наук, економіст-міжнародник, і йому запропонували працювати в дипломатичній місії, він поїхав працювати в посольство України в Польщі. Звичайно, я як дружина з дітками, ми поїхали працювати у Варшаву. І ну, я така жінка, яка вихована в Рогатині, у нас там особливі жінки, вони такі, і оскільки мій чоловік завжди підтримував, ну, треба віддати належне, я завжди про це говорю, коли його немає, а коли він є, то я критикую. Він, в принципі, завжди підтримував мене. Коли помер мій науковий керівник, я могла не працювати. Вже були двоє дітей у мене, чоловік на хорошій роботі, завкафедрою, з хорошою зарплатою, можна було сидіти вдома і вишивати хрестиком, і пекти торти. Але він говорив: ти мусиш завершити свої дослідження пам'яті Богдана Теофіловича Бабія. Тобто він мене з пам'яті мого наукового керівника. І я завершила ці дослідження, дисертацію і продовжила далі. І коли ми приїхали на дипломатичну роботу, він каже: ну що, ти будеш сидіти вдома? Ти цього не зробиш. Діти пішли вчитися, дочка в школу, а старша дочка поступила в Польський економічний університет. А я пішла, я знайшла колег своїх і організувала стажування в Центрі космічних досліджень в Польщі. І там я познайомилася знову з людьми. От мене зараз оточують люди, які люблять космос, які в своїй галузі є найкращі. Я поїхала, познайомилася, я проходила там 2 роки стажування. Дуже гарне товариство, дуже гарні науковці, з якими я товаришую зараз. І мої студенти там вчаться, продовжують співпрацювати. І я поміняла трошечки напрямок своїх досліджень. Так як я займалася дослідженням атмосфери Сонця, кажуть, ну все одно ти коли захочеш докторську захищати. Я про це не думала, тому що я людина, яка любить свої дослідження, а меркантильні інтереси там для мене байдуже. От ці курси основи космічного моніторингу, космічний моніторинг Землі, це я почала читати, і з 2002 року я працюю тут доцентом. І я зробила докторські дослідження, завершила свою докторську дисертацію, але чомусь я не спішу її захищати, бо я щось маю таке зараз бачення, що дуже багато тих всіх різних докторів, чи це потрібно мені, чи не потрібно. Я так відчуваю себе задоволена. Ну, можливо, якраз минулого року навесні я представила її на кафедрі,
і зараз маю би доповідати на розширеному засіданні кафедри, але карантин якось вплинув ще додатково. 2009-2010 рік були такий рівень невисокий, що я вирішила, краще буду займатися науковими дослідженнями, ніж витрачати час на тих студентів, з якими не цікаво було працювати. А потім появилися студенти цікаві, які хочуть досліджувати. У мене взагалі таке... Такий є, ну, такий в мене стиль, що я студентами стараюся їх зацікавити до наукової роботи. І серед моїх студентів є чимало тих, які беруть участь в наукових конференціях. Зі мною працюють студенти-учні, не студенти, а учні із Малої академії наук. Вони отримують перші, другі місця. І це так теж стимулює.